Реформа децентралізації влади крокує Чернігівщиною. Відтак повноваження та бюджети передаються від державних органів органам місцевого самоврядування. Об'єднані територіальні громади активно освоюють кошти, виділені на розвиток та розбудову громад. У створеній 5 місяців тому Корюківській ОТГ вже завершили деякі проекти, розпочаті ще до її утворення. Про скейт-майданчик скейтбордери обласного центру тільки мріють, а в Корюківці він уже є. Також є і міні-стадіон зі штучним покриттям. У парку пам'яті спаленим селам Чернігівщини проходить реконструкція. АКП «Корюківка-водоканал», окрім придбаних двох нових тракторів, хизується майбутніми планами закупівель. Виділені кошти. Планується закупівля техніки, грейдерної техніки, закупівля самосвалів, тракторів, екскаваторів. Оновлення зазнала і Корюківська центральна районна лікарня. Зараз вона співфінансується як державою, так і на місцевому рівні. Завжди отримуємо підтримку як від районної влади, так і від влади міської. Це видно і по медичному обладнанню, і по ремонтах, і по забезпеченню інших статей витратних. Так що, дякуючи місцевій владі, як районній, так і міській громаді, нам стало набагато краще. На сьогодні Корюківська – одна з 19 діючих об'єднаних територіальних громад на Чернігівщині. До травня їх було 16. Після нещодавніх виборів в області стало на 3 більше. До цього списку долучилася Козелецька, Менська та Комарівська громади. Питання децентралізації, воно дуже цікаве питання, важливе питання, але на нашу думку і на думку багатьох, вона має відбуватися добровільно. Тобто ніякого примусу не має бути, але хочу сказати, що дані питання об'єднують практично весь зал в обласній раді. Зазначимо, що нещодавно голова Чернігівської облдержадміністрації підписав розпорядження щодо створення 28-ї за рахунком на Чернігівщині Бобровицької громади. Наразі разом з новоствореною Бобровицькою ОТГ оголошення виборів до місцевих рад очікують ще 8 об'єднаних громад. А саме Олешівська, Варвинська, Срібнянська, Куликівська, Любецька, Плисківська, Новобасанська та Ічнянська громади.